До життя популярних особистостей завжди прикуто багато уваги. І якщо у них стається якась надзвичайна подія, це одразу стає топ-новиною, за якою стежать тисячі людей. Сьогодні я розкажу вам вражаючу історію викрадення дитини у відомої київської віщунки та блогерки, фінал якої вартий екранізації в Голлівуді. Ідеальне життя відомої блогерки та ворожки розбилося в один момент. Бабі! Трирічну донечку Альони Лоран викрали просто у неї на очах. Бабі! Ні! 200 тисяч доларів викупу за доньку скандальної блогерки. Це просто настільки раниме, таке чудове дитятко, це ангелочок малесенький. Усі довкола починають підозрювати в організації злочину саму Лоран. Вона любить увагу, вона любить публічність, вона любить, щоб про неї говорили. Та ніхто навіть не здогадується, яка кількість людей задіяна у цій схемі. Кожного дня гуляє з нами на дитячому гулянчику. Які таємниці минулого могли стати причиною викрадення? Він заказував до мене рані бандита, щоб мене скалечили. Сорі, щас. Та чим поплатиться маленька Габріела за мамині помилки? Робила ляльку вуду, погрожувала потобічними силами і переслідувала. В неї можуть бути скандали, які потягнуть за собою що завгодно. Вражаючі історії ТСН. Викрадення як по нотах. Історія, яку ви зараз побачите, відбувалася насправді. Усі оповідачі – свідки або реальні учасники подій. Деякі сцени відтворені за участю акторів. Альона Лоран сиділа за своїм робочим столом та робила розклад на найближче майбутнє. Останнім часом їй не давали спокою тривожні думки. Жінка відчувала: от-от має статись щось страшне. Своїй інтуїції Альона довіряла. Віщувати майбутнє – її професія. Вона відома в Україні ворожка. Альона дістає останню карту і завмирає. Опасність дійсно угрожала, я це побачила в картах. Я побачила число, я побачила автомобіль. Що щось має зв'язано бути автомобіль. Ребенок почему-то, то есть карты Таро, ну, они прям не показывают вот такую картинку, то есть показывают автомобиль, ребенок, да, то есть и что-то вот, ну, очень плохое. Над ранок Альону мучили жахи. Хтось у чорному переслідував її старшу доньку, трирічну Габріелу. Прокинувшись, Альона пішла до дитячої кімнати. Дівчинка була першою дитиною Альони, на появу якої вона дуже довго чекала. Між ними існував особливий зв'язок. Трохи себе вгамувавши, Альона вийшла з кімнати і попрощалася з чоловіком, що мав їхати у відрядження. Десь приблизно о 7-й ранку я якраз прокинулась і побачила, що Альонин чоловік йде до авто, відкриває ворота, і також почула, що Альона доганяє його, кричить: «Артур, зачекай, візьми Габріелині аналізи». І вона віддала йому папірці, щось там ще віддала, і він поїхав. За кілька годин разом зі своєю донечкою Альона вийшла на прогулянку. Вона навіть не здогадувалася, що за мить її жахливий сон стане реальністю. Якось думаєш, що всі ці погані речі, то вони видумані у кіно. Але вони, виявляється, не видумані у кіно, вони поряд, вони з нами. Це була тиха вулиця закритого котеджного містечка. Міркуючи про щось, будучи цілком упевненою в безпеці своєї доньки,
Альона відійшла трохи уперед, а дівчинка затрималась, граючись із лялькою. Раптом тишу розірвав гуркіт автомобільного мотору. За повороту на великій швидкості наближалася чорна машина. Габі! Серце Альони завмерло. Машина може збити її доньку. Автівка раптово зупинилася поруч із дитиною. Габі! Альона не встигла підбігти до доньки. Габі! Ні! Машина з дитиною швидко рушила з місця і так само швидко зникла за поворотом. На землі, поряд із лялькою, яка випала з рук дитини, лежала записка. На аркуші друкованими літерами було написано про викуп. Готуй гроші. 200 тисяч доларів. Я як мама так хочу сказати, що це, мабуть, найстрашніше, що може відбутися в житті мами. Альона набирає поліцію та повідомляє про викрадення. Алло, поліція? Мою дитину викрали. Будь ласка, приїжджайте скоріше. А далі у паніці кидається до сусідів. Допоможіть, будь ласка! Я тільки теряла здогадках. От тоді я вже просто вот так от, як ледяним душем мене облили. Відкрийте, будь ласка! Допоможіть! Мою дитину викрали! Коли сталося викрадення, то вже була така досить денна пора, коли ті люди, які проживають в нашому житловому комплексі, вже на роботі. І, по суті, Альоні не було куди звернутися, до кого із тим, щоб їй надали допомогу в цій ситуації. Хто міг наважитись на викрадення посеред білого дня? Яка небезпека чекала на маленьку дівчинку? Габріелі було усього 3 роки. Ця мила дівчинка була сонечком для всіх навколо. Ти мапочку свою загубила. Це просто настільки, раниме, таке чудове дитятко, це ангелочок малесенький. І подумати, що їй могли завдати болю, шкоди. Це дуже страшно. Особисто мені, як мамі 3 дітей, це неймовірно. Люди, які готові взяти, вкрасти чужу дитину з тим, щоб давити на матір, вони готові піти, гадаю, і далі. Альона записує найдраматичніше відео у своєму житті. Я не знаю, як про це казати. І викладає його в мережу. У мене вкрали доньку. Пост миттю розлітається соцмережами. 200 тисяч доларів викупу за доньку скандальної блогерки. Викрадення 3-річної Габріели стає топ-подією в усіх випусках новин. Мільйони людей починають стежити за розвитком цієї історії. Поліція не повідомляє жодних деталей про пошуки дитини, не озвучує жодних версій. Тож мої колеги з ТСН вирішують провести власне розслідування. І першою, кого вони починають підозрювати у викраденні, стає сама Альона Лоран. О той самий ранок про викрадення дитини дізнаються у ТСН. Я вам передзвоню. Перевір цю історію. Мені здається, Лоран могла сама все придумати. Добре. Олена Гущик має до вечора видати сюжет в ефір. В її матеріалі мають бути тільки факти. Ага. О котрій це сталося? Потрібно зібрати максимум інформації, опитати свідків та перевірити усі версії, хто насправді стоїть за цим злочином. Журналістка починає із самої потерпілої. Альона Лоран не лише відома ворожка, а й популярна в Україні блогерка. На киданнях я зарабатываю. На блогерстві я не маю ні копійки. Я не блогер-мільйонник, у мене немного підписчиків. Момент блогерства – это скорее нехватка внимания. Ну, у меня нехватка внимания, она как-то была с детства. Я с детства всегда хотела стать лучше. Меня всегда гнобили в детстве. Альона часто вдавалася до провокацій,
щоби привернути до себе увагу та збільшити кількість своїх підписників. Вона заявляла, що має дар передбачення. Показово розлучалася. Збільшувала та зменшувала частини свого тіла. Зараз вона вже блогерка. Раніше ми її просто знали як якусь скандальну особистість. Спасібушечку ми її ще називали, і не просто так. Альона Лоран більше відома як спасібушечка. Саме цим словом ще у 2012-му вона висловлювала вдячність неназваним спонсорам за дорогі подарунки. За відпочинок, там ще за шубку, нові туфлі, за капусту. Тож цього разу скепсис редакторів був зрозумілий. Чи не є викрадення дитини просто способом укотре нагадати про себе? Вона любить увагу, вона любить публічність, вона любить, щоб про неї говорили. Красиво, некрасиво, головне, щоб говорили. Якщо ми подивимося на відомих блогерів з інших країн, то ми побачимо, що вони також не гребують заради піару виставляти навіть загибель власних родичів, не просто крадіжку. Заради цієї публічності вони йдуть на речі, на які не піде звичайна людина. Але журналістку Олену Гущик не полишало відчуття того, що вони не помічають чогось важливого. Вона набрала Лоран телефоном. Алло? Алло, Альона, доброго дня. Це ТСН, служба новин. І з голосу одразу зрозуміла, що жінка перебуває у стресі. Давайте ми приїдемо, знімемо про вас сюжет. У поліції попросили поки нічого не коментувати журналістам. Вибачте. Журналістка розуміла, викрадення не було піаром. Вона переживала. Нервове напруження було дуже велике. У Альони Лоран троє дітей. І увесь її особистий інстаграм присвячений малечі. Двоє молодших синочків – Лео та Адам. А найголовніша зірка – найстарша Габріела. Альона досить скандальна особистість, вона любить публічність, але сама викрасти дитину, я дуже сумніваюся, що це була вона. Хто тоді міг стояти за викраденням? Чому через кілька годин після злочину поліція все ще не робила жодних заяв? Невже правоохоронці дізнали щось жахливе і тому не поспішали про це повідомляти? Вони могли б їй відрізати вуха, палець. І прислати мамі, що давай гроші збирай, ми з тобою не жартуємо. Я так гадаю, що якщо вони це планували зробити, то робили б вони щось не дуже гарне з цією дитиною, аби не заполучили свої гроші. Альона, це Степан, сусід. Що поліція каже? Кажуть, що шукають. Я знаю, як вони шукають. Я думаю, треба платити викупи. Відкинувши версію про те, що викрадення було інсценовано заради піару, наші журналісти продовжили розслідування. І знайшли дещо цікаве. Як виявилося, нещодавно скандальна жінка хизувалася у соцмережах кредитною карткою, на якій був 1 мільйон гривень. Чи могли пости про розкіш, у якій нібито купалася Лоран, навести на неї злочинців? Журналістка Олена Гущик ретельно вивчає сторінки блогерки у соцмережах. Вона сподівається знайти зачіпки, що допоможуть вийти на слід імовірних викрадачів. Коли людина має статки і ще це демонструє, от як сьогодні прийнято такі лакшері-блогери, які заробляють свої лайки і перегляди на тому, що не демонструють багатство, власне. Вони повинні розуміти, що більшість людей їх за це ненавидить із заздрощів. Те, як Альона гарно виглядає, автомобілі, на яких Альона їздить, звичайно ж, спонукають на думку, що у людини є гроші. Це досить велика сума, і людина, яка хотіла отримати цей викуп, точно знала, що у Лоран є ці гроші. Питання залишається, хто це дійсно хотів зробити. Підозрюваним може бути хтось із близького оточення блогерки. Перший, за кого береться журналістка, колишній чоловік Альони Лоран та батько Габріели Михайло. Чесно, перше було впечатлення, хто це міг зробити. Мій бувший муж.
Дело в том, что он заказывал на меня ранее, и когда мы разводились, бандитов, чтобы меня искалечили и чтобы забрать у меня денег. У меня слов не было. Сори, сейчас. Вони познайомилися 7 років тому. І це було кохання з першого погляду. Альона пішла до кав'ярні на чашку кави, а за кілька хвилин уже готова була вийти заміж. Можна до вас приєднатися? Чоловік дуже сподобався Альоні. Це був молодий, перспективний юрист. Він був на кілька років молодший за неї, але це не завадило стосункам. Вони швидко розвивались, і незабаром пара стала жити разом. Заради Михайла Альона почала змінюватися. Робила ін'єкції краси, зменшувала скули та губи, щоб мати молодший вигляд. Зменшились щоки, зменшився підбородок. І ще, кстати, скоро зменшиться нос. Да, я все зменшаю. Раніше я все гіперболізувала, тепер все наоборот. Невдовзі у пари народилась донька Габріела. Яка ж вона гарна. Все в тебе. Ідилія почала руйнуватися, коли Альона захопилась картами Таро, що дуже не подобалося Михайлу. Знову зі своїми картами? Михайло не вірив у здібності Альони до ворожіння. Чоловік був упевнений. Своїм захопленням Альона тільки шкодить іншим. Яка з тебе гадалка? Роблю, що хочу. Із закоханих Михайло та Альона перетворилися на ворогів. А невдовзі Альона записала відео про розлучення. Ми з Мішою розходимось. Пройшло кохання. Але усі подробиці розкажу вам згодом. Всіх цілую, всіх обіймаю. Пока-пока. Та чи міг рідний батько наважитись на викрадення своєї ж дитини? Яка б страшна ситуація не відбувалася між дорослими, діти в ній страждати не мають. Алло, Михайло, це ТСН. 1+1, так. Слухайте, в мене дитину вкрали, я сам на іголках. До побачення. Нещодавно Лоран відписала на Михайла їхню стару квартиру. Давала бачитися з дитиною, і він більше не мав претензій до колишньої дружини. Сказати, що це не його дочь, я не можу. Я то звала аліменти по його просьбі. Що більше журналісти дізнавалися про нього, то зрозумілішим ставало те, що чоловік навряд чи наважився б на викрадення своєї ж доньки. На мою думку, Альона досить добра людина, і я взагалі не знаю, хто б міг хотіти зробити їй якусь таку шкоду, використавши дитину, викравши дитину. Я не думаю, що це хтось заради помсти міг так зробити. Але хто тоді стояв за цим зухвалим злочином? Історія взагалі досить дивна, і це як якийсь нерозв'язаний клубок, який можна ще довго і довго розв'язувати. Тому що я впевнена, що там перед тим і тому передувало дуже багато малесеньких конфліктів. Олена Гущик передивляється дописи блогерки. Тут має бути зачіпка. Свої величезні статки Альона Лоран заробляє відьмацтвом. Я зарабатываю, оказывая магические услуги. Опять-таки, у меня недешево стоит и гадание. Гадание – это практически каждый день у меня 2-3 клиента есть. Гадание у меня стоит $100. Але це не єдина послуга, яку надає Лоран. Обряд на гроші – $800. Чистка від порчі – $600. Цвинтарний оберіг – $1500. Коли я моніторила її сторінку, там багато карт Таро, багато свічок, вона розказує про ритуали, вона цього не соромиться, в цьому зізнається, всі її сусіди знають про те, що вона займається магією. Ну, і да, вона демонструє, і вона при цьому каже, що робить вона це без шкоди будь-кому. Але чи насправді це так? Журналістка ТСН гортає прайс столичної ворожки. Навести порчу у неї коштує до $10,000.
На сторінці Лоран повно відео, де вона проводить темні ритуали. Олена Гущик звертає увагу на слайди, де Лоран конфліктує з недоброзичливцями і погрожує навести на них прокляття. Чи міг хтось із цих людей відомстити Альоні Лоран та викрасти у неї доньку? Вона не контролює свою поведінку в принципі, не контролює те, що вона говорить. Надто емоційна, така вибухова дуже. В неї можуть бути скандали, які потягнуть за собою і тілесні ушкодження, і викрадення дитини, що завгодно. Олена Гущик розуміла, що підозрюваних у цій справі може бути нескінченна кількість. І жодного не можна виключати. Мені часто приходили якісь сипались угрози, а це сіді, що тільки я вийду з роддому, со мною то, п'яте, десяте. Для того, щоб захиститися від нападів з боку недоброзичливців, Альона часто першою переходила в атаку. Я предполагала еще, что это моя содействует моя бывшая кума, мы с ней некрасиво разошлись. Ах ты, тварюка, что это такое? Что это такое, я тебя запитую? На что ты это выклала? Открывай двери! Господи, ты меня башкляешь! Нема чего хайпувати за мій рахунок! Бабка, мы завтра, ты шкура! Конфлікт Альони із кумою і колись найкращою подругою Валентиною почався за кілька місяців до викрадення Габріелли. Как я понимаю, она мне завидовала, потому что она мне говорила, ты такая классная, ты самостоятельная, ты вот сама зарабатываешь деньги, не то что я, ты такая сильная, вот я на тебя смотрю, тебя довели практически до могилы тогда, но ты выстояла, все, вот как ты вообще вот существуешь? Відчиняй, я тебе сказала! Она что-то до меня с человеком лезла? С колишним человеком! Она начала повторять тот же сценарий, как и у меня был. Она публично устроила развод с мужем, но правда она инсценировала побои. И в этот момент я стала на сторону ее мужа, потому что я знаю, что ее не били. Жінки, які багато років були найближчими подругами, ділили усі радості і печалі, тепер зійшлися у поєдинку не на життя, а на смерть. Ти брехала, що він тебе б'є. А це не твої справи, тварюка. Кончена. Кончена. Сама така. Она мне обещала отомстить. Она анонсировала в своих Instagram Stories это возмездие. Як у такой конченой тварюки могла народитись така гарна донечка? Відьма. Версія про те, що Габріелу могла викрасти її хрещена, тепер виглядала цілком правдоподібно. Якщо це дійсно вона, то дитина хоче далеко, але у безпеці. А якщо ні? Дотепер не було жодних відомостей від викрадачів. Була тільки сума. Але як її передавати і кому? На яких умовах? І що зараз із Габріелою? Ми маємо діяти самі. У мене є знайомі, які зможуть допомогти знайти Габі. Що треба? Гроші? Степан, який жив через стінку, тепер єдиний, хто пропонує Альоні реальну допомогу. Але що робити, якщо схема не спрацює? Важливо було розібратися, хто стоїть за зухвалим викраденням. Альона розповідала про те, що їй надходили СМС і дивного характеру, певною мірою, з погрозами. А також такого характеру, як, наприклад, ми ось бачимо, твоя няня з твоєю дитиною граються так гарно одягнені, а тебе немає поряд. Це означало, що хтось міг стежити за Альоною всередині котеджного містечка. Але лишатися непоміченим у такому маленькому селищі можна за однієї умови. Якщо ти сам тут живеш. У нас найзапекліший ворог – це сусід. І сусідські війни іноді доходять до таких речей, що люди і труять один одного. З ким із сусідів у Альони був конфлікт?
Там взагалі якісь сусідські війни можна знімати серіал, тому що там дуже багато скандалів. В неї скандал з одними сусідами, в неї скандал з іншими сусідами. Ті хочуть говорити, ті не хочуть говорити. Але хто ненавидів Альону настільки, щоб зазіхнути на життя її дитини? Місцеві назвали одну людину. Усе почалося з того, що Альона часто ставила свою автівку перед входом до котеджу сусіда Асада. Одного разу він вирішив їй помститися і підклав під машину саморобну пастку. Ах ти ж гад! Асад! Альона досить імпульсивна особистість. Відчиняй! Взагалі, сама в дворі вона нікого не зачіпає. Але якщо її хтось зачепить, то вона дасть відпір по повній. В чому справа? Асад, це ти зробив? Конфлікт із суперечки на словах перейшов у бік. Дружина сирійця штурхнула Альону об стіну, а сам сирієць подряпав машину блогерки ножем. У нього ко мені лична неприязнь. Він обіцяв, що він зі мною розквітається. Тем более, что его угроза вырезать детей – это не первая угроза даже в мой адрес, а он угрожал другим соседям. У него не все в порядке с психикой. Версій, хто стояв за викраденням маленької Габріели, могло бути безліч. І жодну з них не можна відкидати. Олена Гущик їде до котеджного містечка, щоб дізнатися більше інформації про викрадачів. Мені було дуже складно розібратися, що з того правда, що з того ні. Вона ще не знає, що за мить ця історія отримає розв'язку, яку ніхто не передбачив би. Йомою. 150 тисяч. Тільки поверни мені мою доньку. Не переживай, мої друзі сказали, що все буде добре. Стоять! Поліція! Руки за спину! Правоохоронці затримують сусіда Альони Степана, того, хто увесь цей час був поруч, який взявся допомагати блогерці. Але ніхто не здогадується, що усе це – фінал великого спектакля, розіграного як по нотах. Фінал цієї історії виявився гідним розв'язки крутого голівудського фільму. Викрадення дитини було інсценовано, але не самою блогеркою, а спеціальним департаментом поліції, який протидіє кіднепінгу. За кілька тижнів до цього випадку вони отримали інформацію, що дитину Альони Лоран і справді хочуть викрасти. Кілька місяців десятки людей розробляли складну спецоперацію, в якій кожен мав бездоганно зіграти свою роль. Я не бачила фігурантів до моменту, поки не дійшло до імен і фамілій. А мені говорить, а тепер, говорить, ти сильно не удивляйся. И тут я читаю, я ожидала все, что угодно, но когда я читаю, Степан Мусяк. У меня были вот такие глаза, говорю, кто? Говорю, он. Стена у меня с ним вот буквально в метре, говорю, он со своей женой? Это они похитители? Они заказчики? Я говорю, вы серьезно? Це був шок неймовірний. Щоб наважитися на таку дію, викрасти дитину, ну так, це шок. Це неможливо, це нереально, це не вкладається в голові зовсім. Так, тим паче дитина, яка ось проживає поряд, за стіною. Степана з його дружиною Тетяною у цьому котеджному містечку знали усі. Сім'я Тетяни та Степана була досить, ну, звичайною, нормальною сім'єю. Вони заїхали років 3 назад у наш житловий комплекс. Щоб придбати житло у котеджному містечку, Степан набрався кредитів.
Справи йшли добре, і він думав, що швидко зможе виплатити борг. У чоловіка були золоті руки, і він підробляв ремонтами. Он делал работы ремонтные, сделал мне крышу, порог, мы ему заплатили денег. Он заработал, да, у нас. Але Степан зловживав спиртним. Через це не міг знайти постійної роботи. Степа, добрий ранок. Добрий ранок. Закінчуй працю вже. Давай вже будемо похмелятися. А я тільки про це й подумав. У Степана були борги, тому що час від часу він приходив, звертався до мого чоловіка з проханням позичити гроші. Він їх повертав завжди, але позичав. Ну, якось наразі я бачила чоловіків, які прийшли до Степана і вимагали, щоб він повернув їм гроші. Він обіцяв, що завтра принесу. Вони казали, ти вже нам тиждень кажеш, що ти завтра принесеш. Де бабки? Я обіцяв 2 дні! Ти все поняв? Степан був по вуха у боргах. Ну, диви, ця курва з надутими губами знов свої гроші всім показує. І в його голові почав зріти план, як вийти зі скрути. Таємниці ми не будемо розкривати, як ми працюємо, але з наших джерел ми отримали інформацію про те, що готується викрадення дитини. Група осіб підшукувала людей, які б викрали дитину відомої блогерці, і для того, щоб отримати викуп. На першому етапі правоохоронцям потрібно було підібратися до злочинця. Шукаючи виконавців, Степан вийшов на поліцейських під прикриттям. Вони працювали у спеціальному відділі, який протидіє кіднепінгу. Викрасти треба її. Габріела, 3 роки. Кожного дня гуляє з мамою на дитячому майданчику біля свого будинку. Після цього оперативники почали стежити за Степаном, а паралельно розробляли операцію з його затримання. Ми проводили певні оперативні роботи, які нам дозволили задокументувати покроково кожен крок злочинної діяльності. Ці зловмисники, я буду їх називати так, вони настільки ретельно готувалися, що вони вже винайняли приміщення, в якому збиралися утримувати дитину, до моменту, поки мати дитини не передасть їм ту суму, яку вони пропонували. Беру. За законом, щоб довести викрадення чи вбивство на замовлення, потрібно зафіксувати факт передачі грошей. Тому для правоохоронців було важливо, щоб Степан отримав гроші від Альони Лоран. Правоохоронці розробили операцію з інсценування викрадення, і тепер було потрібно тільки вмовити Альону співпрацювати. Адже вона ще нічого не знала. Ми вирішили, що таку звістку повинна повідомити саме особа, з якою Альона там підтримує дружні стосунки. Ми вивчили оточення Альони Лоран і вирішили в тому, що потрібно безпосередньо не напряму контактувати, а через близьке оточення. Мені зателефонував номер. Представився працівником поліції. Алло. Я зрозумів. Я буду. Співрозмовник попросив зустрітися. Сказав, що це стосується одного з клієнтів адвоката. Ви Євген? Так, вітаю. Вітаю. Одного з ваших клієнтів хочуть замовити. Кого? Адвоката попросили організувати зустріч з Альоною Лоран, щоб розповісти про запланований злочин. Сценарий ребята проработали достаточно простой. Они не говорили, опять-таки, никаких подробностей. Все было в неизвестности до дня X и до времени X. Головну и найвідповідальнішу роль мала зіграти сама Альона Лоран. Они сказали, ты утром в 7 утра, это уже первая часть сценария, твой муж уезжает. Ты выходишь и громко кричишь, там ты забыл что-то.
Все. Он уезжает из этой всей схемы. Вот такой был план. А дальше взяли нужную одежду, они выбрали, что мне одеть, и натыкали все камерами, жучками, оборудовали полностью одежду, там где-то пришлось разрезать для камеры, ну, то есть полностью обмундировали. В этот момент начинается самое интересное. Камера буде ось тут. За кілька хвилин її головний вихід. Когда меня уже одели в куртку, у меня начались рвотные позывы, меня начало просто кидать в жар, в холод, у меня начались просто вот руки тряслись. Я села, выпила 50 капель карвалола, выпила противорвотное средство и просила, говорю, давайте уже быстрее, потому что, говорю, еще 5 минут и просто потеряю сознание от страха. И вот в том моменте я как раз уже наконец-то не дали команду выходить. Это было 10 утра. В машині з підставними викрадачами насправді сидів чоловік Лоран Артур. Це було зроблено для того, аби не налякати трирічну дівчинку. Для неї це було великою грою. Але для оперативників ставка у цій грі була надто високою. Вони контролювали кожну секунду спецоперації. Мені хоча сказали, що ти повинна будеш включити класну актрису. Сначала начала бить двери и кричать: «Лена, украли Габриэлу», кричать на весь двор. Ну, Лена — это няня была на тот момент. Вона розплакалася, розкричалася, побігла додому, почала дзвонити, просити допомоги. При цьому у неї був якби емоційний стан, стан афекту. Розумієте? Таке, як будто дійсно це трапилося, і голос у неї був дуже-дуже схвильований, були сльози на очах. Потом я забежала, а мне сказали, теперь ты поднимаешься, звонишь Степе. Я звоню и начинаю реветь и говорить, что Степан, помоги, я не могу никому дозвониться, мне сказали ментов не вызывать, иначе дочку убьют. Соседи никого нет дома, я ко всем постучалась, помоги, мужа, телефон отключен, уехала. Он зашел через буквально минуту. И, честно говоря, спасибо ему за то, что он такой тупой. Что полиция говорит? Кажуть, що шукають. Я знаю, як вони шукають. Я думаю, треба платити викуп. Он просто сел, у мене тут була камера напротив фон. Ми маємо діяти самі. У мене є знайомі, які зможуть допомогти знайти Габі. І він почав одразу на мене давити. Ти розумієш, що, говорить, дітей не возвращают, их обычно убивают. Сразу было первое психологическое давление. Гроші є, знайдешь? Тебе нужны деньги. Степа все решит. Ты должна просто сейчас собрать деньги. Я все решу. Він відразу включився в ігру. Коли була розмова, він відразу якби почав свої наміри казати вслух, що він все рішить. Треба подякувати Альоні, вона як гарна актриса добре себе повела, бо якщо вона б своїми емоціями якось себе виказала, нічого б не було. Тобто вона теж тут дуже добре зіграла свою участь, да, в цій спецоперації. Степан кілька разів виходив з дому та говорив по телефону з хлопцями, які на його замовлення мали викрасти Габріелу. Він не здогадувався, що насправді дитина у цей момент в руках поліції. Повернувшись, він сказав Альоні, що знайшов вихід на бандитів і може передати гроші. Йо-моє, 150 тисяч. Тільки поверни мені мою доньку. Вот это была моя главная фраза, то есть стояли вот так вот камеры везде, в том месте на пороге, где он брал, и там было главное сказать ему: верни мне мою дочь живой. Только поверни мне мою доньку. И в этом моменте я ему передаю сумку, где был жучок, меченые купюры, моя сумка, и я ему передаю. Не переживай, мои друзья сказали, что все будет добре. Все, на этом ребята говорят, все, операция закончена. Я вышла на балкон и увидела, как он вышел с этой сумкой, и приехали ребята, вся эта опергруппа, и его сразу положили
стояти! Поліція! Руки за спину! Габріела! Габі! Через 10 минут Габріела була вдома. Я знімаю дуже багато дітей. І от є діти, від яких просто на зйомках не хочеться відходити. І от Габі, вона наскільки мила дитина. Таке ангелятко малесенька, трирічна дівчинка, яка абсолютно не здогадувалася, що довкола неї відбувалася там така масштабна спецоперація. Ця історія із щасливим фіналом. Зрештою, правоохоронцям вдалося запобігти страшному злочину. Сусід Альони Лоран перебуває під арештом і чекає на суд. А ми поглянемо, як сьогодні живе відома блогерка і як її життя змінила ця історія. Альона Лоран із чоловіком та дітьми досі живуть у тому самому котеджному містечку, де все відбулося. І щодня згадує тих, завдяки кому може спати спокійно. Я дуже благодарна ребятам, які провели ту спецоперацію. Я благодарна, що все так розрішилось. Ця історія вплинула на кожного з тутешніх мешканців і кожного змінила. Коли показують різні сюжети в кіно, ти думаєш, ой, як важко, мабуть, переживаєш це все. Але коли це все відбувається поряд, коли ти розумієш, що було підготовлено, що чекало дитину, що чекало маму, ну, це неймовірно. Я як мама, я не можу осягнути всієї цієї ситуації. Це жахливо. Страшно подумати, що цю дитину дійсно могли викрасти, і якби от не Служба безпеки України, власне, якби це все не попередили, і чим би це все взагалі могло закінчитися. Після тих страшних подій вона навчилася розділяти життя відомої блогерки та ворожки Альони Лоран і життя люблячої мами Альони. Це не курок, а какой-то овощ. А це два різні світи. Хочу сказати, що після всього пережитого, стресу і ужаса, я навчилась ще більше цінити час провождення з дітьми і що діти не повинні страдати від конфліктів батьків з ким-либо. У житті буває, що ми отримуємо удар у спину від тих, від кого найменше цього очікуємо. А потім отримуємо допомогу від абсолютно чужих, небайдужих людей. Це були історії ТСН. Історії, які пише саме життя.